У власній квартирі, немов за ґратами, через непрацюючий ліфт, чоловік вже рік не може вийти з дому. А зі слів департаменту інфраструктури, йому ще стільки ж чекати на прогулянку. Коли ж нарешті у будинку запрацює ліфт, з'ясовували наші журналісти. Цей будинок розташований на вулиці Шевченка, 2. Тут проживає близько 500 людей, серед яких є пенсіонери та молоді батьки з дітьми. У 4 з 7 під'їздів не працюють ліфти. До нас звернувся Володимир Олексійович, який живе на 9-му поверсі. Через хворобу він не може ходити сходами. То хоч спускався, але зараз не можу. Піветажа, і все, то дихання, і давлення. То хоч друзі, знайомі заходяться, ніхто не... Не можна зайти. Минув вже рік з того дня, коли Володимир Олексійович виходив на вулицю востаннє. От, 15 сентября ми останній раз були на дачі. Просто живому чоловіку тюрма. Ліфт в експлуатації вже 25 років. Востаннє його ремонтували 1,5 роки тому, але після цього він працював недовго. Поломок не було, втім його зупинили, бо вийшов строк експлуатації. Казали, що треба тільки новий ліфт. На новий ліфт грошей немає. І люди, щоб скинути гроші, просто не в силі, тому що не такі зарплати, пенсії ми зараз отримуємо. Більшість мешканців будинку неодноразово зверталися до управителя та департаменту інфраструктури. Єдине, що порадили – змінити квартиру. От спускайтесь на низ, міняйте квартиру. Може мені й душу чорту продати? Розповіді інших мешканців будинку приголомшують не менше. Вікторія – мати близнят. Щодня вона вимушена носити дітей на руках. У мене двоє маленьких діток, нам 10 місяців, і мені приходиться їх з 7-го етажа носити самою. Ну, ви ж розумієте, я не така сильна. І вони все тяжелі і тяжелі, і вони вже 10 кілограм важать, кожен. А це Андрій Анатолійович. Замість ніг у нього протези, і він теж кожного дня самотужки долає сходи, щоб потрапити додому. Спуститися, піднятися. З 7-го етажа на 1-й. Ну, піднятися рідше, спуститися хуже. Ну, так. Раз спустимося, раз піднімемося. 2 рази – все. Ну, обращались в мерію, говорите, рішайте проблему самі. Самотужки ще рік тому мешканці зібрали 10% від суми, потрібної на встановлення нового ліфту за програмою державного співфінансування. Та з'ясувалося, що програма тільки-но вступила в дію. І цей будинок у черзі аж 34-й. Враховуючи черговість і те, що програма була запропонована і затверджена на 20-й рік, то ремонт і виділення коштів буде, вважаю, якщо буде достатнє фінансування, вже 21-й рік. Отже, вийти з дому Володимир Олексійович зможе щонайменше через рік. А іншим мешканцям доведеться ще неодноразово піднятися та спуститися сходами. Анастасія Морозова, Олександр Писарєв, Володимир Волік. Новини СТС.